Запрошуємо до слова Олега Рибчинського, доктора архітектури, професора кафедри архітектури та реставрації Національного університету Львівського політехніка. Дякую. Отже, сьогодні я хочу підняти питання збереження історичних міст України і окреслити меду і завдання ревіталізації їхнього середовища. Загалом в Україні до історичних населених міст зараховано приблизно 401 об'єкт. Півтори тисячі. І на початку, звичайно, хотілося би визначити, що ж таке є ревіталізація середмістя. Власне, що я думаю, що ревіталізація середмістя – це комплекс заходів, які проводяться на території історичного міста і пов'язані зі збереженням культурної спадщини, функціональним зонуванням, відновленням забудови та технічної інфраструктури за умови активізації соціально-економічної діяльності. А метою ревіталізації є збереження ідентичності простору за допомогою охорони культурних цінностей забудови та міського ландшафту. Загалом, коли ми говоримо про ревіталізацію, то ми можемо окреслити три ключових завдання. Перше – це формування нових просторів, які передбачають наступну мету. Мета напрямку – це створення нових просторів та частин міста, як таких, що розвивають містобудівну структуру та економіку. Другим завданням – це використання простору культурної спадщини. Мета напрямку – розвиток економіки міста завдяки використанню ресурсів культурної спадщини і з умовою її збереження. І третє завдання – це розвиток простору місцевої громади. Мета напрямку – покращення умов життя завдяки підтримці місцевого підприємництва і з врахуванням індивідуальних особливостей історичного міста. Я коротенько роз'ясню, чому, власне, в цих трьох завданнях фігурує поняття економіки. Тому що, для прикладу, ми можемо говорити про реставрацію окремих об'єктів, але якщо вони не опираються на ресурси, на людські, на економічні ресурси, то ця реставрація не буде приносити користі. І, власне, ідея формування ревіталізації, а первинна назва ревіталізації, так звана інтегральна реставрація, це 70-ті роки минулого століття. І вже впродовж кількох десятків років люди зрозуміли, і теоретики формування простору і збереження культурної спадщини, що без залучення економіки і соціального фактору в процес реставрації ми не будемо мати зрушення. Отож, бо представити для розгляду французьку, що так укладено в Європі і в світі, що є окремі моделі ревіталізації згідно країн. Вона не є універсальна для всіх-всіх. В принципі, універсальним є, власне, збереження культурної спадщини, але за допомогою різних векторів руху. І, скажімо, в французькій моделі ревіталізації ми передбачаємо ліберальний підхід. Є помірковане втручання функціональне зонування середмістя, є поміркований регламент забудови середмістя. І все це опирається на регуляцію міського планування і плюс регуляцію соціального планування. Методика обережної ревіталізації і, власне, ідеєю методики обережної ревіталізації займається переважно німецька, і вона формується на наступних позиціях. Перше, плануючи та проводячи відновлення, необхідно зберігати існуючу міську фізичну та громадську мережу, мешканців та місцевий бізнес. Процес відновлення повинен бути скерований для їхніх потреб та проведений спільно з ним. Проєктант. Бізнесмени повинні узгодити цілі та джерела відновлення. Технічні та громадські аспекти планування повинні бути між собою узгоджені. Необхідно охороняти такі особливості, які формують характер та мікроклімат дільниці. В першу чергу необхідно вирішити проблему порожніх будинків. Найперше необхідно переконати спільноту в позитивних змінах дільниці та підтримувати функції.
Дозволяються зміни в функціонально-просторовій структурі будинку, якщо є серйозна необхідність пристосування до нового способу життя. І останнє, джерела потрібно залучати ощадливо, реноваційні роботи проводити послідовно і таким чином, щоб кожен з етапів завершувався наочним ефектом. Власне, коли ми говоримо про методику обережної ревіталізації, то тут передбачаються наступні позиції. Це те, що ми маємо справу з соціальним полем зору, спостереженням за подіями ревіталізаційними. В цьому є обмін емоціями, соціальний досвід, пересування в архітектурному середовищі, тому що воно все впливає. І в цьому середовищі ми маємо три відстані. Це перша – персональна відстань, соціальна відстань, громадська відстань. І всі ці відстані і впливають на комунікацію, і на інтенсифікацію соціальних процесів під час ревіталізації і під час збереження культурної спадщини. Наступне. Що ж передбачається далі в питанні ощадливої ревіталізації? Це мінімально змінювати фасади, а покращення просторової структури потрібно зосередити на впровадженні зелені до внутрішньоквартальних просторів. В програмі ревіталізації необхідно звертати детальну увагу на громадський простір, вулиці та площі, а також на громадське обслуговування. Громадське планування повинно вирішувати проблеми матеріального права різних соціальних груп. Це дуже важливо, тому що, скажімо, ми як фахівці в галузі реставрації, збереження культурної спадщини мало звертаємо увагу на різні соціальні групи. А от комунікація з соціальними групами є важливою в питанні збереження культурної спадщини, тому що ми отримуємо цю комунікацію, цей фідбек. Процес прийняття рішень щодо ревіталізації повинен бути відкритим, тобто опиратися на широку дискусію та репрезентувати думку більшості місцевої громади. Ефективність ревіталізації залежить від систематичного фінансування. Механізми фінансування повинні бути оперативними і зручними для реагування на специфіку контексту. І міська ревіталізація потребує виникнення нових інституцій, організацій, що відповідатимуть за розвиток міста, повинні мати форму трастів, їхня сфера діяльності повинна бути відокремлена від сфери обслуговування і скеруватися в напрямку відновлення. Згадані положення повинні бути в міру стабільними, тобто необхідно передбачати збільшення часу їхнього функціонування, ніж це було передбачено в конкретній програмі ревіталізації. І тут, скажімо, є представлена вже така врівноважена модель ревіталізації міста. Вона формується на чотирьох ключових питаннях. Це на мистецтві містобудування, на урбаністичній антропології, на урбаністичному маркетингу і на стратегії ревіталізації міста. І наступне, що фактично ми маємо структуру координування ревіталізації, яка взаємозалежна від аналізу можливих варіантів та способів діяльності і впливає на вибір способів діяльності, аналіз можливих для використання знарядь та інструментів, це визначення інструментів діяльності, і визначення можливих моделей функціонування початкової структури, це створення початкової структури і, відповідно, розробка програми координування. Чому на цьому акцентується увагу? Тому що, коли ми говоримо про ревіталізацію, то ми враховуємо людський вимір, зростання кількості автомобілів, ідеї створення безпечного міста, екологічної витривалості міста, розмаїтого життя міста, яке формується з двох векторів – це давньої традиції і сучасної міської політики. Ну і підходимо до питання цілей ревіталізації, і фактично ми маємо такі чотири ключові цілі. Головна ціль ревіталізації частин історичних міст – це підвищення рівня життя і добробуту місцевої громади, створення привабливого підприємства та економічний розвиток серед міста. В процесі ревіталізації важливо, щоб місцева влада підтримувала приватні ініціативи. В історичній частині міст потрібно програмно створювати мережу малих та середніх підприємств, які розвиватимуть економіку, туризм та культуру,
і пріоритетність під час ревіталізації належить охороні та збереженні пам'яток, а також актуалізації публічних просторів у місті. І якраз оці цілі ревіталізації дуже активно впливають, скажімо, на середмістя таких міст, які в різній степені збережені до сьогодні. Я попередньо згадував, що в Україні ми маємо понад 1500 історичних міст, і вони мають різні середмістя. Скажімо, один тип середміст ми маємо у випадку таких паралельних міст – Деражне і Деражня. Одне розташоване в Рівненській області, а інше розташоване в Хмельницькій. Тут варто також згадати і староста Костянтинів, Красилів, Кузьмин. Це міста, які пов'язані, як на мою думку, з першим українським урбаністом, князем Костянтином Острозьким. Не можна пропустити формування ревіталізації в таких містах, як Ічня, Світильня, Гоголів, Трипіль, Саврань. В принципі, якщо б ми опрацювали програму ревіталізації Саврані, то вона могла би конкурувати із таким важливим, скажімо, для польської урбаністичної культури містом Замостя, бо Саврань проєктувалася за принципом ідеального міста, а автором його є Гійом Левасер Любоплав. Ну і без сумніву можна згадувати такі важливі для української культури урбаністичні міста, як Ладижин, Ямпіль, Ківшова та Китайгород. Трошки інше питання, скажімо, коли ми говоримо про ревіталізацію середміст, ми можемо знайти у випадку таких кримських міст, які пов'язані з урбаністичною культурою Кремли. Це Бахчисарай, Карасубазар, Бізлев, Кафа Феодосія. Ну і, як на мене, найбільш цікавими є середмістя і програма ревіталізації середміст в таких містах Східної Слобожанщини, це Маяцький або Райгородок. Це міста, сформовані в першій половині 17 століття. І, скажімо, якщо ми говоримо про Бахмут і Слов'янськ, то варто тут звернути увагу на те, що вони мали, на відміну від інших українських міст, неймовірно великі середмістя, які включали в себе промислову зону, житлову частину з ринковою площею, таке класичне європейське середмістя, ну і замок. І відповідно до окреслених оцих біглої антології, я хотів би звернути увагу також на принципах деградації, тому що перед тим, як розробляється програма ревіталізації, треба визначити стани деградації цих кварталів. Скажімо, ми маємо території, сформовані в 15-18 століттях, маємо квартали, сформовані в 19 столітті, маємо квартали, сформовані в першій половині 20 століття, і маємо квартали другої половини 20 століття. І всі вони мають різні ступені деградації, де розглядається матеріальна, функціональна, моральна, композиційна та естетична здатність до деградування. Ну і в структурі середмістя виділяється ринкова площа, замок, палацово-паркові комплекси, етнорелігійні комплекси давніх морських міських фортифікацій, комплекси малих промислових об'єктів, ну і території вже, які позбавлені забудови, і території балок, річок, ставів та ярів, які були також включені в систему оборонних укріплень на українських середміст, тому що культура формування середміст в Україні дещо відрізняється від східно- або центральноєвропейських. Ну і які ж ми маємо основи ревіталізації цих середмістів? Визначаються два головні вектори ревіталізації – це просторово-урбаністичний та економічний. Ревіталізацію здійснюють виключно на кризових та деградованих територіях, а її головною ціллю є розвиток місцевої громади та модернізація забудови, тому що власне, вони повинні акцептувати і відповідати за цю спадщину. Ну і за успішність ревіталізації несуть відповідальність місцева влада, уповноважені до справ ревіталізації, власники нерухомості, товариства відновлення, а також мешканці
кризових територій. Ну і на завершення це висновки 16-19 століття. Середмістя найкраще репрезентують культурну спадщину українського міста. Місцева влада, громадські організації повинні формувати належну відповідне ставлення до середмістя у своєму місті. І відродження місцевих правил, законів та традицій формування архітектурного простору стане запорукою поступового розвитку економіки міста. Ну і в період активізації економічної діяльності головним є розвиток та збереження культурної спадщини. І останнє, під час проведення реставраційних, реконструкційних робіт або нового будівництва необхідно враховувати мальовничість українського містечка. Вона стане дороговказом для розвитку чіткого та автентичного архітектурного образу середмістя історичного міста України. Дякую за увагу, і я завершив, можливо, будуть питання, то відповім на них.